команди підсиділо групу сталкерів. Але оце... Каже, найбільші ледарі то військо. Сталкер та вояк. Сталкер солдатові. Куди чеше? Що, мужик, здупав? Це ж військова таємниця. Але гарячкуй ти, я ж не знав. А що ж ти таке важке несеш, що весь впрів? Та йолки, впрієш тут! На... Нема розуму, значить, недоумок або доломець.
сунув під контроль. Обалдеть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається? Добраться би до прізвища. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. I'm listening. Страшно ж мені на білому світі жити. На що я тільки з мамчиного пуза вилив? Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться. Як воно мені стоїть, руками показує, а далі що робити? Побували радісно, так як заволає. А так я і знаю. Здробув, брате, ти що це розказати хотів? What's new? Stop. Attention. Attention. Enemy mission is approaching. Find cover. Своё а идиотское. Теперь музыкальная пауза. Не, ну який из него сотник? Hey there! Attention! Attention! An emission! Вот ведь ирония жизни. I'm listening. Хочешь?
one's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Щось конкретно не премениться, погодка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла вона. Та й завтра 100% ще підозріліша буде. От як воно завжди виходить? Тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу біз його знає, яка цяця стає. Ні, хто як, а я хочу додому, гори на полонину, там клімат для здоров'я корисний, а тут же ж, господи ти, боже мій, очі моїх не бачили довго, ці бандюки, звірина тупа. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про нее слышал, а видеть толком и не видел. Ой, господи, ой, страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза вилив? You're a touch pale. How about a little injection or two? This is real. Hey, brother. От як воно завжди виходить, скільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу Hey, help. Тільки ви ж... Ви? Hey there. Там в уряду.